Це вже другий позов Олександра Сінкевича. Перший стосувався рішення міськради про імпічмент міському голові. Цей суд Сінкевич виграв. Виконуючи обов'язки міського голови Тетяна Казакова відмовилась подавати апеляцію. А 29 березня відбулось судове засідання, приводом для якого став позов про негайне поновлення Олександра Сінкевича на посаді. Сьогодні суд задовольнив вимоги позивача. Суд вирішив допустити негайне виконання рішення суду про визнання протиправним та скасування рішення 27-ї позачергової сесії Миколаївської міської ради 7-го скликання від 5 жовтня 2017 року про дострокове припинення повноважень міського голови. Отже, почати виконувати обов'язки міського голови Олександр Сінкевич може негайно. Проте, за його словами, саме сьогодні повертатись у будівлю міськвиконкому не планує. Немає зараз задачі забігти в кабінет, тим більше там нічого немає, ані меблів, ані нічого. Сьогодні буду займатися питаннями встановлення себе на посаді міського голови. Ну а далі робота пов'язана з тим, щоб відновлювати життєдіяльність міста за міського голови. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини.